Правоохоронці затримали вандала, який псував охоронні таблички. Ним виявився 48-річний дніпрянин. Його дії зафіксували камери спостереження 20 січня. Чоловік підійшов до будинку та зірвав табличку, після чого зник у невідомому напрямку. Нагадаємо, перед новим роком вказівники на історичних будівлях 12 і 27 по вулиці Вернацького знищили вперше. Слідчі соборного відділення поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 194 умисне знищення або пошкодження майна, та за частиною першої статті 185 крадіжка.